Слава Ісусу Христу! Маємо добрий час від Бога, зібравшись в Домі Господньому. Ви знаєте, багато церков із наших церков, із помісних, і навколишніх, і де ми проїжджаємо, в цей час святкують таке свято. В нашій церкві вже його святкували. Свято подяки Господу або свято жнив, хто як називає. Але я розумію, що це свято, воно повинно бути в нас в житті кожен день. Не тільки коли от ми бачимо плоди, ми вже повинні дякувати. Щось так в нас настроєно, люди наші такі, українці, ви знаєте, коли щось ми бачимо видиме, ну то вже й подякуємо. А інколи, як ми і не бачимо цього, то вже що Богу дякувати. Як Богу дякувати? А ще коли приходить трудність, чи якесь випробування в житті, і ось, ви знаєте, коли це свято приближалося, ми мали найперше, де ми його святкували, командою молоді на Чернігівщині. В самому Чернігові, в церкві, вони попросили, коли ми поїхали роздавати хліб, два дня роздавали, і вони кажуть, залиштеся командою, тому що в нас буде свято подяки в неділі. Ось, знаєте, готуючись до цих всіх подій, до цього свята, я почав роздумувати над Божим Словом, де Бог говорить найперше – про сіяння, про жатву, про процес цей, який відбувається. І знаєте, коли ми говорили до невіруючих людей, я розумію, так само і ми, християни, коли ми дивимося на поля, ми розуміємо, що є якісь закони, є якісь теореми. Коли фермер весною сіє зерно, я ж не думаю, що він, правда ж, і кожен із нас, посіявши зерно, збирає команду людей і каже, поїдемо, будемо збирати помідори. Ну це парадокс якийсь. Ніколи в природі такого ще не було. Щоб посіяв зерно, ну, назвемо подібне, а зібрав овес, правда? Ну такого не може бути. Сіє людина зерно, збирає зерно. Я пам'ятаю, ми з татом неодноразово сіяли. Тато казав, хороший урожай, коли посіяв мішок, ну зібрав там 15-18 мішків. Ну, при поганому 10 мішків зібрав. То поганий урожай був. Друзі, коли ми читаємо Боже Слово, я хотів би, щоб ми всі разом зачитали цю сьогодні історію. Книга «Буття», перша книга Біблії, 26 розділ. Будемо читати з 12-го тексту. Про одного особливого чоловіка і про його особливий посів. І посіяв Ісаак у тій землі і зібрав того року стократно. І Господь поблагословив був його. І збагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатим. І була в нього отара овець та кіз, і череда товару, і багато рабів, і заздрили йому филистимляни. І всі криниці, що повикопував, повикопували раби батька його за днів батька його Авраама, филистимляни позатикали і понаповнювали їх землею. І сказав Авімелех Ісакові, іди ти від нас, бо зробився ти значно сильніший за нас. І пішов Ісаак звідти, і в долині Герару розтаборився, та й осів там. І знову Ісаак повикопував криниці на воду, що їх повикопував були повикопували були за днів батька його Авраама, а позатикали були їх филистимляни по Авраамовій смерті. І він назвав їм імення, як імені, що батько його був їм назвав. І копали Ісакові раби в долині, і знайшли там криницю живої води. І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісааковими, кажучи, це наша вода. І він назвав ім'я для тієї криниці Есек, бо сварилися з ним. І викопали вони іншу криницю. І сварилися також за неї. І він назвав для неї ім'я Ситна. І він пересунувся звідти і викопав іншу криницю. І не сварилися за неї. І він назвав для неї ім'я Реховод. І сказав, тепер нам поширив Господь. І в краю ми розмножимося. Пропускаємо чуть-чуть нижче, читаємо 28-й текст. 27-й. І сказав їм Ісаак, чого ви до мене прийшли?
Ви ж зненавиділи мене і вислали мене від себе. А ті відказали: ми бачимо справді, що з тобою Господь. І ми сказали: нехай буде клятва поміж нами, і поміж тобою, і укладімо умову з тобою, що не вчиниш нам злого, як і ми не торкнулись до тебе, і як і ми робили з тобою тільки добро, і тепер відіслали з миром. Ти тепер благословений від Господа. Особлива історія, ви знаєте, коли читаєш, воно приносить дуже велике захоплення. Ми знаємо, що Бог сказав до Ісака, коли ми читаємо на початку цієї глави, цього тексту, коли Бог дає повеління до Ісака, і він каже: не йди до Єгипту, не повертайся туди, усоборися в тій землі, де проживав його батько, де батько мав стада крупного мілкого скота. І ось по спадку це все переходило в руки Ісака. Ви знаєте, що особливо дотронулося до мого серця? Сіяв Ісак в тій землі і зібрав 100 крат. Ви знаєте, в людський розум, в нашу логіку воно не вкладається. Ну я собі уявив, посіяли ми з татом мішок, а зібрали 100. Ну такого урожаю ми ніде не чуємо. Ви знаєте, це особливо було. І я собі почав задавати запитання: Господи, ну чому ж ти так благословляєш Ісака? Він, сіючи мішок, ну, уявимо собі так, збирає 100-кратно. І коли ми читаємо цю історію, коли ми вникаємо в цю історію, ця історія відкриває для нас, коли ми знаємо, що ізраїльський народ або старий заповіт – це преобраз для нас, щоб ми не були такими людьми поганими, а якщо люди були добрими, то навпаки, щоб ми наслідували добрим вчинкам. І ось ми читаємо за Ісака. Коли він написано цих 2 стани. Стан Ісааковий і стан Авімелеховий. Вони пасуть цю отару. Ну, здається, все добре. Нічого поганого. Дружать між собою. Но було одне но. Криниці були батька. Ті люди бачать, щось в Ісааковій отарі відбувається. Вона множиться. Прекрасна худоба. Прекрасна отара. Засипали одну криничку. Може, отара буде менша, пити менше худоба буде. Ісак тихенько відступає, далі викопує криницю батька, знову яку засипали фелестимляни. Ви знаєте, я собі так роздумав і думаю, от би на місці мому. Коли би я знав, що це в спадок від батька мені залишилося, переведемо на наш рівень, там машина, хата, і хтось би на неї зазіхав. Що би я робив би? Я би доказував свою правоту. Я би сказав, це належить мені. Це мені мій батько лишив. Поле, землю, ще щось. Я не віддам тобі. Ісаак, розуміючи, криниця його батька. Можливо, і прекрасна вода в тій криниці. Ісаак, ну то ж піди до Авімелеха, нормально так, мужеський, поговори з ним. Нехай вони не мають ніякого інтересів до твоєї криниці. Це ж твоя криниця. Це ж криниця твого батька. Але ні, вони так спокійно. Ви знаєте, коли читаєш цю історію, здається, як будь-то криниці і не Ісакові, і не батька його, відступили раз, відступили другий раз, відступили третій, і потім взагалі відійшли. І ви знаєте, Авімелек бачить, що щось відбувається в стані Ісаака. Каже: дивися, розмножається цей народ. Більше є отара. Він там далі приходить і каже: ми тобі нічого злого не робили. Ви знаєте, якби до мене так би та людина, яка би мені скільки насолила, як Ісааку в житті, прийшла і ще раз сказала: ми тобі нічого злого не робили. Ісаак міг навіть і в той момент відкрити уста і сказати: Авімелек, ну як ти мені нічого злого не зробив? Коли ти криниці мої засипав? Коли ми від тебе відступали? Але Ісаак так спокійно відходить і геть. І Авімелек побачив, і приходить і каже: ми побачили, що з тобою є Бог.
Ви знаєте, чому Бог так благословив Ісаака? Тепер для нас зрозуміло, тепер для нас відкривається, сіяв Ісаак в тій землі. Можливо, земля була неродюча, навіть і води не було. Бог бачив, несправедливо поступають, притісняють Ісаака. Але через Ісаакове життя являлася слава Божа. Ісаак довіряв Богу. Ісаак з миром. Ви знаєте, я не знаю, де було взяти скільки миру в серці. Де було взяти скільки терпіння, коли одна за одною криницю засипають. Це ж не теперішній час, що включив кран і вода йде. А це ми розуміємо, худоба. Стада великі, треба напоїти це все. Але він так мирно відступає. Ми побачили справді, що з тобою Господь. І ми сказали, нехай буде клятва поміж нами і поміж нами. Поміж нами і поміж тобою. І складемо умову з тобою. Ці люди, вони зробили скільки багато зла в житті Ісаака. Але через все це вони побачили, що з Ісааком є Бог. Дорогі друзі, дивлячись наше життя, що сьогодні ми сіємо? Ми знаємо, що прийде час, а можливо вже він настав, і воно проростає в нашому житті. Ісаак сіяв терпіння. Ісаак сіяв мир. Ісаак сіяв те, що люди, які не знали Бога, вони побачили, що з ним є Бог. Вони відступають. Роблять йому зло, Ісаак відступає. Вони знов наступають, Ісаак відступає. І вони зрозуміли, з цим чоловіком є Бог. Дорогі друзі, дивлячись на своє життя, я найперше засуджую себе. Коли в моєму житті сьогодні, можливо, є різні ситуації, що я сію в своєму житті? Я прошу Бога, Господи, благослови мене. І ми читаємо, і нам так прекрасно звучить правда в наші вуха. І сіяв Ісаак, і зібрав 100 крат. Задається велике запитання, Господи, чому ти так благословив Ісаака? Чому ти так благословив? Чому ти так любиш його? Ми бачимо, Біблія відкриває свою істину. Ми побачили, що з тобою є Бог. Моє побажання, друзі, найперше для мене, нехай через всі життєві обставини, нехай через все це, що відбувається в нашому житті, ми маємо силу сіяти тільки мир, тільки благословіння, тільки те, що буде відображати славу і любов Божу. Ці люди цього світу, вони потребують. Як багато, ви знаєте, людей цього світу, вони так потребують це побачити в нашому житті. Досить часто люди цього світу і нам говорять, а вам ж не можна так робити, а вам не можна так поступати. Ми побачили, що з тобою є Бог. Дорогі друзі, я найперше, чи бачать люди цього світу сьогодні в нашому житті, що з нами є Бог? Чи сіється через наше життя мир? Чи сіється через наше життя правда? Чи, можливо, сусіди, з якими ми довший час живемо, вони кажуть, а ми не хочемо з цими віруючими і діла мати. А ми не хочемо з цими сусідами діла мати. Та то тільки їх зачепи. Що являється через наше життя? Який образ являється через наше життя? Що ціється через наше життя? І тоді задається запитання, можливо, я вже довший час хожу в церкву. Я молюся за свою сім'ю, за своїх дітей, за якусь невирішену проблему в своєму житті. Я кажу, Господи, а де ж твоя відповідь? Якщо сьогодні навколишній світ, який оточує нас, він в тобі і в мені, не бачить Ісуса Христа, то, можливо, небо закрите для нас. Можливо, ці благословіння, можливо, цей посів, який ти хочеш зібрати в своєму житті в 100 крат, він і не приходить, тому що тобі все не так в житті. Ті не так, той не так, сусіди не такі. Ми бачимо, що з тобою є Бог. Хай нам допоможе Господь. І мені найперше, щоб люди, які оточують нас, вони побачили, що через наше життя сіється мир, сіється правда, сіється любов. Написано в Божому Слові, «Потому пізнають всі, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою». Нам так цього не вистачає. Нам так цього не вистачає. Мені найперше – любити брата свого,
Любити сестру. А Біблія відкриває, каже, люби ворога свого. Коли, каже, він просить в тебе верхню одежу, віддай йому нижню. Коли, каже, заставляє тебе йти, іди з ним в два рази більше. Це всього нас навчає Біблія. Дорогі брати і сестри, ми так потребуємо цього, щоб через наше життя являвся образ Божий, являлася слава Божа і сіявся мир, любов і правда. А Богові хай буде слава. Амінь.